Доброго дня! Мене звати Ольга Бубряк. Я з України, але останні 12 років проживаю в Угорщині. Створюю інтер'єрні картини, олію на полотні, з пігментом, який змінюється при освітленні. Головне, це все я створюю в гарному і позитивному настрої, який передається глядачеві, незважаючи ні на що. Дуже вдячна організаторам цього проєкту за можливість предоставити свої роботи необмеженому колу глядачів. Успіху всім і вдачі!